В Україні стрімко зросла кількість хворих на коронавірус лише в столиці. У липні зареєстрували 900 випадків, тоді як у червні їх було у 4,5 рази менше. 18 дітей з усіх інфікованих мають важку форму захворювання. Про це повідомили у Київському міському центрі контролю та профілактики хвороб. А з початку року від коронавірусу померли 52 жителі столиці. Гість у нашій студії сьогодні Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук. Пане Михайло, я радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Розкажіть нам, будь ласка, яка ж все-таки на сьогодні ситуація з коронавірусом в столиці і в Україні? Дякую за питання. На сьогоднішній день, скажімо, якщо говорити про перше півріччя 2024 року загалом по Україні, то у нас 4,5 рази менше випадків ковіду за півріччя, ніж за такий період минулого року. За період червень-липень дійсно спостерігається підвищення рівня захворюваності на ковід, що, власне, почасти пояснюється збільшенням рівня захворюваності на ковід в Європі. І багато завізних випадків іде, оскільки люди все ж мігрують зараз і контактують. Є певне посилення уваги до ковіду і посилення лабораторної діагностики, що також покращує виявленість ковіду, відповідно, збільшує цифри, ті йдуть в це статистику захворюваності. Власне, ковід, як і інші гострі респіраторні інфекції, для нього більш характерний осінньо-зимовий, скажімо, період, але не літній. От, тому ми дійсно уділяємо велику увагу контролю за цією інфекцією. І, скажімо так, вже рекомендуємо, поки ще немає епідемічного періоду стандартного, який починається восени, людям, які мають таку можливість і бажання, потребу вакцинуватися в доепідемічний період. Всі забезпечені вакцинами, дуже комфортний період для того, щоб це зробити. А от чи вакцинуються люди? Чи все-таки чекають, поки захворіють? Дякую. Ні. Насправді епідемія COVID-19, вона навчила наших людей бути уважними до свого здоров'я. І дуже велика частина людей приділяє увагу своєму здоров'ю, вакцинується забагато раніше до того, ніж вони захворіють. І ні в якому разі не потрібно чекати хвороби, оскільки вакциною країна забезпечена понад достатньо. І різними видами вакцини, тобто можна вибирати і вакцину, і місце, де ти хочеш щепитись, і тобі будуть надані всі умови. Ні, щепляться. А де можна вакцинуватися? Тому що я пам'ятаю, коли от був пік коронавірусу, 19-й, 20-й, 21-й рік, були відкриті додаткові пункти, де можна було прийти вакцинуватися. Де зараз можна це зробити? Дякувати Богу, на сьогодні немає такої потреби у відкритті додаткових пунктів щеплень. Звернутися до сімейного лікаря, в свою поліклініку, в заклад первинної медичної допомоги. І вам на сайті МОЗ або на сайті Центру громадського здоров'я нашому можна вільно в доступ подивитися всі пункти, адреси. І ні, немає жодних потреб додаткових. Зараз можна щепитись в будь-якому медичному закладі, де ви отримаєте первинну медичну допомогу. Сімейний лікар вам підкаже без проблем взагалі. Яка зараз категорія людей найбільше вразлива перед коронавірусом? Тому що, пам'ятаєте, раніше під таку категорію підпадали літні люди і ті, хто має якісь складні форми хвороб. Ви абсолютно праві. Категорія людей, які підпадають під щеплення за підпоказниками, оскільки вакцина і проти ковіду, і проти грипу, це не календарна вакцина, а це та, що за підпоказниками рекомендована вакцина. Дійсно, люди старше 60, люди з хронічними захворюваннями, які взагалі важко переносять будь-яку гостру респіраторну інфекцію, особливо ковід, який теж до них відноситься, їм бажано бути щепленими, оскільки надавати медичну допомогу їм буде набагато легше, коли в них не загострюються їхні хвороби. Люди з ускладненнями серцевими, астма бронхіальна, легеневі хронічні захворювання. Я б краще звернув би увагу навіть на професійні групи населення, вчителі, люди, педагоги, які займаються з дітьми, люди, які в сфері побутового обслуговування великі контакти мають з людьми, безперечно, лікарі, медики, парамедики, соціальні служби, тобто професійні категорії населення, я б рекомендував би також бути щепленими, оскільки це дійсно безпечно, швидко і тебе захищає набагато краще, ніж потім лікуватись. Дуже важливе уточнення, тому що, можливо, хтось думає, та не піду, тому що
попросять заплатити за вакцину. Безкоштовно чи? Дякую. Вакцина абсолютно безкоштовна, в достатній кількості. Можна приходити одному з сім'ями, з друзями, і всі отримують вакцину безкоштовно. А чи варто займатися самолікуванням? Гарне питання для лікаря. Лікар будь-яким відповість, що не варто займатися будь-яким самолікуванням будь-якої хвороби. Ні в якому разі. Оскільки навіть професійному лікарю іноді важко правильно, адекватно підібрати лікування прямо секунда в секунду. Що вже говорити про нелікаря? Тож самолікування не варто займатися. Все-таки звертатись до лікаря, тим паче зараз є можливість і звернутися фізично до лікаря, і телефоном, і навіть онлайн медична допомога також є, коли лікар може порадити те чи інше лікування, але ні в якому разі не само. Нічого хорошого з того не виходить. Які наслідки можуть бути від таких дій? Ну, наслідки самолікування, неадекватна оцінка власного стану, неадекватне призначення медикаментів, а можливо і неадекватних медикаментів, які можуть бути наслідки самі різноманітні, але в дуже маленькому відсотку вони можуть бути позитивні, здебільшого негативні наслідки. Ну, не будемо лякати, але... Ви кажете, що зараз таке підвищення кількості захворювань. Що буде далі? Буде зменшуватися цей рівень? Я з ймовірністю 100% скажу, що по закінченні літа наступить осінь, і швидше всього знижиться температура повітря. Люди почнуть більше знаходитись в закритих приміщеннях тісних, чим стає холодніше. І тільки це одна із тих причин, навіть не саме зниження температури, а скупчення людей в транспорті, в кімнатах, менше вентильовані кімнати. І це призводить до більш легкої циркуляції вірусу. Відповідно, з настанням осінньо-зимового періоду рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції зростає. Але всі розумні громадяни України роблять превентивно щеплення від грипу, від ковіду, і зустрічає цей період відкрито і радісно. А коли треба робити щеплення? Чи треба чекати? Ну, там людина, можливо, думає, дочекаюсь там вересня і піду зроблю. Дивіться, найкраще їх, безперечно, робити до початку епідсезону. Скажімо, ми починаємо особливо вже активно відслідковувати, починаючи з вересня, гострі респіраторні інфекції. Трошки більше заспокоїмося десь вже в квітні, коли температура росте. В даному питанні вже добре щепитись. Температура повітря комфортна, черг в поліклініках немає, вакцини більш ніж достатньо. І зараз було просто, як елемент відпустки, кого вона є, отримати додаткове щеплення і провести літо з насолодою. А щодо інших інфекційних хвороб? З чим ще люди приходять зараз в лікарню? Скажімо так, люди хворіють зазвичай. Така натура людини. Але разом з тим, якщо ми говоримо про інфекційні захворювання і літній період, то все-таки пальму першості тримають більше кишкові захворювання, оскільки літній період, підвищена температура повітря, не завжди є відповідні умови для зберігання продуктів харчування. Здебільшого часто нехтують правилами особистої гігієни, елементарна обробка миття рук. Зберігання продуктів в певних закладах, можливо, громадського харчування, особливо в періоди, коли є відключення електроенергії, а заклад не забезпечений достатньою кількістю електрогенеруюче обладнання, в таких випадках можуть бути певні проблеми. І так, кишкова захворюваність літом, вона трошки більша, ніж там зимою восени. Знаєте, є таке висловлювання, знав би, де впаду, підклав би соломку. Які превентивні такі заходи можуть бути для того, щоб уберегти себе? Прекрасне питання, самі елементарні. В першу чергу, те, що нас вчили ще з школи, мити руки перед прийомом їжі. Да? Звичайне миття рук водою з милом забезпечує зменшення рівня мікробної навантаженості на 85% для початку. Дуже важливим є умова, ми всі пам'ятаємо ковід, коли ми застосовували антисептики, як отче наш кожен. Якщо в тебе є флакончик з антисептиком і немає можливості помити руки, обробіть руки антисептиком, це радикально знижує кількість мікробів на них. Друга частина – вода. Питна вода. Ви знаєте, що в ряді регіонів України в зв'язку з агресією нашого північного сусіда великі проблеми з водопостачанням, особливо мова йде про фронтові території, південні території. І важливо мати розуміння, яку ти воду п'єш. Якщо немає можливості пити бутильовану воду, воду краще прокип'ятити. Це щонайменше. Велике значення мають овочі і фрукти, особливо ягоди, там, які ростуть на землі.
Іноді недобросовісні фермери удобрюють землю певною видами органіки, яка б нам була б зараз би неприємно її згадувати. І такі, наприклад, ну вже полуниця відійшла, але навіть листовий салат – це ті овочі, які важко помити якісно. І ті овочі, які вживаються сирими в їжу, от їх потрібно варто гарно мити, щоб не захворіти потрібно. Потрібно звертати увагу взагалі, де ви купуєте продукти харчування, якої вони якості, термін зберігання, умови зберігання в магазині. Безперечно, якщо в магазині немає генератора, небезпечно купувати там продукти, яка може всю ніч стояти без холодильника. Тобто звертати увагу на те саме просте, це особиста гігієна і гігієна того, що ти приймаєш в їжу. А щодо ботулізму, тому що дуже багато було випадків в минулі роки, коли от була велика кількість захворівших. От що треба знати про цю хворобу і як себе вберегти від неї? Ботулізм – це швидше харчова токсикоінфекція. Тобто в даному випадку не сам мікроорганізм, попадаючи всередину людини, викликає захворювання, а його токсин, тобто те, що він напродукував уже в продукті харчування. Клостридія ботулінівці дуже любить анаеробні, безкисневі умови існування. Всі види консервів, там, де немає повітря, це для їх спор найкраще місце розмноження. Клостридія розмножується, там утворює велику, достатню, скажімо, кількість токсину, сама може і загинути. Але токсин, ботулотоксин, один з найсильніших ядів, який токсин, який є в світі, залишається. Це продукти, консерви, овочеві, м'ясні, рибні, особливо домашнього приготування, там, де можна дотримані бути вимоги, технології. Це солена, копчена риба, знову ж таки, особливо, коли великі шматки, коли недостатня кількість солі, а в великих шматках, в глибині м'яса створюються умови анаеробні, безповітряні, де це різні види в'яленої риби, особливо та риба, яка продається із всерединкою, тобто з ікрою, там все, тобто знову безкисневі умови, герметичні майже, там, де ботулотоксин розмножується. І люди, вживаючи їжу невідомого походження або часто домашнього виробництва неконтрольованої якості, можуть захворіти. Яким чином? Це йде інтоксикація. Тобто я не буду розказувати симптоми вже, але це йде інтоксикація. Варто не вживати продукти невідомого походження, бомбажні банки консервовані, невідому домашню консервацію. Це все небезпечно. Ну, особливо зараз частіше всього це риба в'ялена, копчена, та, що продається на лотках, на пляжах, ну, розумієте. Але розпізнати може тільки лікар. Розпізнати, що у людини ботулізм, так, чи так, розпізнати, що продукт зіпсований? Те, що у людини ботулізм. Да, це насправді може розпізнати кожна людина, і вчасно, звернувшись до лікаря, вона може бути жива і здорова дуже швидко. Основні ознаки, в першу чергу, наприклад, людина, коли п'є, оскільки ботулотоксин, він паралізує мускулатуру, то людина, наприклад, яка може почати пити, в неї починає виливатися вода носом. Да? Вона не може, ну, м'яке небо не може закритися, людина витікає вода. Гнусавість, мерехтіння мушок в очах, муарова сітка в очах, як вуаль. От, зрозуміло, що нездужання, швидке звернення до лікаря, який допоможе промити шлунок і вести протиботулінічну сироватку, допоможе людині стати на ноги, тому що вчасно припинити подачу токсину в організм. А яка ситуація з сироваткою від ботулізму? Я скажу так, сироватки протиботулізму достатньо, але не варто зловживати можливостями держави, краще не їсти зіпсовані продукти. В минулому році, пам'ятаєте, було кілька спалахів в різних регіонах гепатиту А. Розкажіть нам, будь ласка, чи є в цьому році випадки і чим небезпечна ця хвороба? Дякую. Дуже доречне запитання, оскільки гепатит А – це вірусне захворювання, яке передається, фекально-оральний механізм передачі, водний, харчовий шлях. То це зрозуміло. Гепатит А небезпечний тим, що він, по суті діла, призводить до захворювання і дисфункції нашої печінки, відповідно, нашого всього шлунково-кишкового тракту. Гепатит А дуже часто передається з неякісною водою, особливо в місцях, де немає централізованого водопостачання, в місцях, де там колодязями забезпечено, які зроблені неправильним чином. Гепатит А, так, він і був і в минулому році, і є в цьому році, і його дуже легко запобігти. Належної якості вода або прокип'ячена вода.
обробка рук, миття рук або обробка рук антисептиком, якісне миття овочів, фруктів, які ви їсте. І це насправді дуже легко припинити, але так само при недотриманні правил особистої гігієни контактно-побутовий шлях здійснюється дуже легко. Сімейні вогнища, тобто які тільки показують недостатню санітарну культуру населення. Дійсно, пошкодження печінки, вони, скажімо так, здебільшого відновні протягом життя, але, безперечно, це велике навантаження, можуть бути важкі випадки захворювання, важкий перебіг, який потребує не просто госпіталізації, а інтенсивної терапії. Тому гепатиту А легко запобігти, він навіть не потребує там імунізації, тобто тільки по епідпоказанням здійснюється імунізація, вакцинація. Але простіше його запобігти елементарними правилами особистої гігієни. Але вакцинацію все одно треба робити. Вакцинацію слід робити в першу чергу професійним групам ризику, тобто людям, які працюють з каналізаційними системами, люди, які працюють з водопостачанням. Можливо, якщо в тому є необхідність, там ще певним категоріям населення, але все ж таки краще, ніж це імунізація за епідпоказами проти гепатиту А. Є обов'язково там проти гепатиту А, но то буде гепатиту Б, но то буде тема окремого ефіру, парентеральний гепатит і таке інше. Проти гепатиту А дуже легко запобігти. Якісна вода, якісне правило особистої гігієни, якісне миття овочів, фруктів. Набагато ж легше, ніж щепитись навіть тут. Але ж при народженні дітям роблять. При народженні дітям роблять щеплення проти гепатиту Б. Гепатит Б – це парентеральна інфекція, яка передається через кров, інші біологічні рідини. То зовсім окрема історія. Так, це віруси, які вражають один і той же орган, але історія в них зовсім різна. Якщо людина все-таки захворіла на гепатит, що треба знати? Ну, я скажу такий лайфхак. Якщо людина захворіла на гепатит, як правило, це дізнаються близькі тільки по зміні кольору шкіри, як правило. Да, там пожовтіла склери очей, пожовтіла шкіра, лимонна, лимонно-жовта. Ну, до речі, це такий момент, коли людина вже безпечна, як правило. Тому що людина, яка вже, скажімо, має жовтий колір, вона вже, як правило, не вірусовиділювач. Найнебезпечніше – люди, які знаходяться в інкубаційному і продромальному періоді, тобто перед захворюванням. У людей може бути кишкова дисфункція, нудота, тошнота. В людей може бути артрологічний синдром, у них можуть боліти сустави, коліна, суглоби коліна, там інші. У них може бути грипоподібний перебіг захворювання. Здається, що у тебе кашель, там поболює горло. І у всіх таких важкість підреберії в правому, у всіх таких випадках зміна кольору сечі і калу. Сеча стає набагато темнішою, кал стає набагато світлішою. При будь-яких ознаках звернутися до лікаря дуже гарно піддається лікувальній корекції перебіг захворювання, і воно пройде максимально безпечно для вас. Але дуже головне – знайти вчасно джерело людини, яка виділює вірус, її певним чином ізолювати на період, поки вона його виділює, прилікувати. А іншим людям варто всього ж дотриматись правил особистої гігієни. І хвороба мене. Пане Михайло, ще у мене є до вас питання, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію, за ваші відповіді обов'язково. Будемо раді вас бачити ще. І обов'язково ще є теми, на які хотілося б з вами поговорити. Дякую. Дякуємо вам дуже. Нагадаю, це був Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук.